Добрий день, це канал. Я і мамині тваринки. І відповідаю про свій хлів, про свої кози. Чого я тримаю козла коло кіз? Вони будуть смердіти козлом. Ні, не будуть смердіти козлом мої кози, тому що мій козел не смердить козлом. Таке враження, що в мене козла в хліві нема. Ось. Він запаху не має. От нубійські козли, ті, що я тримала, вони в мене без запаху. Навіть під час гону їх взагалі не чутися. Ось такі діла. І мого черниша, а зараз тим паче гону вже нема. Кози всі давно китні. Ось, і він взагалі в мене спокійний нащо того діла. Ось, нема козів, нема нічого. Так. Яка, що під моїми козами, підлога чи цемент? Тут під тими козами всіма в мене підлога. Доски положені. По досках згортаємо. Тут стояли корови колись. І тут була підлога, худоба стояла вся. Ось рядок. От там, де жолуб, так і був жолуб коровів, а сюди жопами стояли корови. Та які кози стоять. Так, щось таке діло. А тут у мене на цементі стоять кози. Тут нема підлоги. Ось ще їм не зимно. Ні, їм нічого не вредить. Я їм підстеляю. І вони собі прекрасно себе почувають. Ось. І все добре. Тут теж у мене нема підлоги. Тут підстілка. І тут моя маленька стюардеса. А що це? Якось так паршиво за... Щось не хотіло фокусуватися. О. І тут теж нема. Під козенятами теж у мене підлоги нема. Як от козенята стоять, я роблю їм грубу підстілку, і вони себе прекрасно почувають. Їм прекрасно. І всі живі, здорові, і брикають. Нащо ти зимою відчиняєш двері, козам зимно йде. Яке зимно? Навіть 10 градусів морозу, якби вони не такі вредні, я б їх вигнала на двір, хай би погонили. Але вони не хочуть вийти на двір. Вони кітні, вони висококітні, вони вже бояться ворушитися лишній раз на двір. Їх з місця не можна вигнати. Ось, і таким то чином вони стоять, кокотяться, і тоді за обшивки їх і на двір. Киця, я все бачу. Ось таке діло. А покамість хай стоять в хліві, не буду їх гонити. В хлів має заходити також свіже повітря. Я ще зараз хліва на день щільно не закриваю, оставляю шпару, щоб вони могли заходити свіжий воздух. І то так, файну велику шпару, щоб в них заходити свіжий воздух, повітря, щоб вони мали чим дихати, щоб було в хліві свіжо. От, щоб не було задухи гною. Хоча у мене гною під козами нема, він не пріє, ось так. Але факт той, що стається фактом, треба пускати свіжий воздух. На зиму я всі продушники позакривала, ось, щоб не було... Ага, дивись, бо ти в зірки її дістала. Щоб не було... Це від лампочки, думаю, що це таке? О. Щоб їм не тягнуло, не сквозило, а на літо я їх відкриваю. Ось такі справи. Так що якось так. Нікому тут в хліві не зимно. Тут навіть для маленьких козенят не буде зимно. Тому що кіз багато, хлів у мене низенький, малий порівняно. І їм всім тепленько. О. Так що якось так. Скільки раз я вичищаю, що під моїми козами чисто? Кожен ранок, от вже все згорнено, підстеляно під ними, сухенько кругом, під всіма. Кожен ранок я згортаю, а часом є, що й вечір згорну, якщо дивлюся, що більше понакакували, щоб були сухенькі, чистенькі.
Бо ваші кози дуже чисті і не вимащуються. Пу-пу-пу, не вимащуються. Привчаю, що вони мають зад відступитися, покакати. От киця аж судово зад відступається. А тут все в неї сухо. Козел трошки менше має взад, як відступиться, бо як роблю більший йому ланцюг, він починає мені кицю обіжати. Починає її за шерсть чіпати, щоб достати її. Що шоколадка? Не так лягла щось. Ну, ладно, лягає як добре. Ось, так що ось такі діла. Всі вони мають довгі ланцюги. Там кажуть, що в них що їм мало місця, вони не мають як повернутися. Мають вони все добре повернутися, ланцюг у них довгий. Взад вони мають як ходити взад-перед, ноги розминати. І себе вони прекрасно почувають. Не треба їм широкого місця. Ширше місце вони крутяться, повертаються жопами під жолоб, пісяють, какають туди. І це є недобре. Коли вони роблять місиво кругом себе. Ось такі справи. Ось так. Що то я ще щось мала за пістілку сказати, якщо чесно, вже й забула. Як я так підстеляю, що під козами сухо, що вони не перетовкають і чого вони в мене відходять взад? Черниш! Відходять взад, черниш, набереш. Ти вже з'їв? Відходять взад, бо я їх так привчаю, що вони мають відступитися взад. Щоб попісяти, покакати, а під ними було сухо. Так стараюся всіх навчити. І тих жабів вже вчу. Ось, щоб так воно було. Так що ось такі то справи. Це не є багато труда, але трошки постаратися і можна. Ви ще не повиїдали. Ну, ладно, потім виїсти. І потім є прекрасний результат. О, бачите, куди аж відступається? Подоки ланцюг. Вона собі хоче взад відступилася, не хоче там стоїти. Як її зручно, як її добре. Ось такі справи. Бачите, аж куди. О, де вона відступається. Вона може і сюди повернутися, і та так може, під ту повернутися. Але кожна має собі місце, куди вона хоче стати. І все там прекрасно виходить. Кориця, не викидай. Стій. Бо кориця вже починає футбола грати. От такі то справи. Що ж, Колядна? Що, моя дівка, ти вже наїлася? А? Чого ти не їсиш більше? Біжи їч. Ой, ти моя хорошенька. Ай, ти моя мимрочка маленька. Так? Що? Ай, ти моя дівчуля. Ай, ти моя мазулька. Малятка ви мої, козятка ви мої. Да? Ну і що ти хочеш? Ти хочеш лягти вже, так? Ти вже хочеш лягти, глядиш місце. Ну, лягай. Всі їдять, всі смакують. Хто хоче їсти, а хто не хоче. Стоїть, одихає. А ми будемо йти до хати. О. Бо в нас ще роботи багато, да, киця? Зараз ще в кориці хочу відро забрати. Ось. І усьо. Ще щось мала сказати в тому відео за кози. Ну, те, що чи воду п'ють, чи ні, то то, що відео через відео, там питають, чи твої кози п'ють. Не п'ють зараз води. Раз в тиждень можуть випити де по крусті, по 100 грам, по 200 грам води, все. Вони їдять гарбуз і пити не хочуть. Так що, ось таке діло. Я їх і не заставляю. Не хочуть, не треба. Схочуть пити, будуть пити. Так, кицька? Кить. От такі мої мазульки. Вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги.
Хай ваші кози. Бачите, аж куди відступилася. Взад відступилася далеко, попісила. І все. А там собі підступається, тоді лягає. Ось. Хай Бог дає, щоб ваші кози були здорові, гарно вам котилися. І були такі чистюльки, як я свої навчила, щоб вони не пісяли, не какали під себе. Так, бачите, відступилася, собі своє зробила, зараз підступиться, буде їсти, як схоче їсти. Привчаєте, і вони собі тоді себе прекрасно почувають. І вам добре, і їм прекрасно. Їх не треба мити кожен раз, мочити, сушити. А, о, бачите, що? Коза дуже вимащується. О, думаю, що я мала сказати? І хочу її помити, бо що не під стелю, вона ногою роздирає і лягає в гній. От, бо груба пістілка в хліві. Вона ходить вільно. І туди старається лягти, де найбільше гною. Як її можна зимою помити, бо їй скоро котитися, як її помити, щоб можна було до неї доступити, доїти. Берете теплу воду, ставите десь так, в такому місці, що там вона вам не дуже замоче пістілку всю, бо ж мити, то вода буде мокра, мокра пістілка. О. Миєте її теплою водою, там з милом, чи з порошком, чи з чим там вам треба. Ну, я зазвичай мило хазяйське беру, мию, якщо треба мені після окоту помити кузу. Ось, все, мию, беру такі шерстяні трапки, які гарно вбираючи, там, так, як і трапку витерла, а тоді беру своєї Наталі фена і остальне досушую феном, якщо це зима. Що зимно, щоб вони файно висихли. Якщо на дворі холодно, в хліві прохолодно, значить взяла феном, переноску вкинула сюди до хліва, феном посушила і все прекрасно. І жопи сухі, чисті, ну бо хай вона в мене чистенька, все як там не є, вони чистенькі, але після родів вони вимащуються, їх треба помити, бо роди то є роди. Помити, щоб можна було до того вім'я, до тієї кози доступити. Ось таким чином я роблю своїх козів красунями. Повитирала гарно, а тоді, якщо холодніше, бо якщо не дуже холодно, так як зараз, то я б феном не сушила, просто ганучками витерла, трапками, ганучками, хто як там знає, рушниками, хто чим хоче, о, шапками, сведрами, ваше діло. Витерла б і все, і вона б собі далі в хліві тепло, воно собі досохне, шерсть на ній. А якщо от зимно є, що морози котяться, от тоді досушую феном. Є таке діло. Пошумів, погудів, ось там він той фен, але раз-раз висушила козу, коза сухенька і чистенька. Ось такі діла. Так що, якось так. Що ти мостися, ніяк моститися не можеш, шоколадка. Га? Ладно. Все, всім гарного дня і міцного здоров'я, мирного неба. Всім всього самого найкращого. Всім па-па.